Вже ми маємо достатньо скандальну ситуацію з недофінансування суспільного мовника. Практично вдвічі у відповідності до закону України. З іншого боку, ми бачимо дуже суттєве збільшення фінансування Міністерства інформаційної політики в частині іномовлення, яке більше, ніж передбачено законом України. Тобто ми знаємо пропозиції Нацради в цьому плані. І це дуже складне і комплексне питання, оскільки ми в даному випадку відповідальні за свої рекомендації щодо розвитку інформаційної сфери країни і за перерозподіл і ефективне витрачання бюджетних коштів в цьому плані. Тому я пропоную нам зібратися на позачергове засідання наступного тижня і послухати представників і іномовлення, і суспільного мовника, їхні позиції окремо, і ухвалити рішення щодо рекомендацій бюджетному комітету. Що я маю на увазі під послухати цих представників? Дуже хотілося б, ми, маючи контролюючі функції комітету, за виконанням законів нами ухвалених і нами розроблених, йдеться про суспільне мовлення і про іномовлення, я би особисто хотіла попросити от конкретні бізнес-плани розвитку цих структур у відповідності до фінансування, яке береться з коштів платників податків. Хотілося би почути керівників цих структур щодо планів оптимізації і витрачання цих коштів максимально ефективно для досягнення тих цілей, які передбачені відповідними законами України.